замість того, щоб забезпечити виконання Росією взятих на себе зобов'язань, вони беруть на Україну нові зобов'язання. Нові зобов'язання у вигляді формули Штайнмайера. Зараз вони кажуть, ні, почекайте, ми ще будемо організовувати вибори на окупованих територіях. Які? Хто ці вибори збирається організовувати і виконувати? Написано, вибори виключно по українському законодавству і виключно, які відповідають стандартам ОБСЄ. Не може бути по стандартам ОБСЄ виборів на окупованих територіях за присутністю окупаційних військ. Не може. Не може бути виборів, коли українські політичні сили, українські засоби масової інформації, українські органи влади, Українська Центральна виборча комісія не забезпечують захист вільного волевиявлення громадян. Ну, давайте ми ще, у нас буде в Москві, чи ці терористи переписувати постанови і закони Верховної Ради України. Ви про що? І ці пропозиції вже надійшли до Верховної Ради. Ви про що? Або зрада, або некомпетентність. Ні той варіант не є прийнятним. Full stop. Крапка. І ні в якому разі ми не дамо здати державні інтереси. І от так, як 20 тисяч людей вийшло тоді на в грудні місяці, коли зупинити капітуляцію, 100 тисяч людей сьогодні вийшло на святкування Дня Незалежності, волонтерів, добровольців. Це має бути таким щепленням від здачі національних інтересів некомпетентною владою і потужний меседж росіянам. Тут ви нікого не обдурите. Україна – це демократична країна, яка здатна себе захистити. Крапка.